За тестовою програмою сьогодні вже отримав біометрику Віталій Єрентюк. Замовляв терміновий паспорт. Розповідає, як це було. Я прийшов, надав документи, мені дали квитанцію. Я цю квитанцію оплатив, після чого прийшов сюди. Надав паспорт, ідентифікаційний код і всю процедуру пройшов. Сканер знімав відбитки пальців, заповнювали всі мої дані. Я після чого все це перевіряв. Підтверджував, після чого ставив підпис. Підпис ставиться у вікні спеціальним олівцем. Усе. Працівники відділу по роботі з єдиним демографічним державним реєстром розповіли, які документи потрібно мати з собою, щоб замовити біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ви наразі приходите до нас з паспортом громадянина України, якщо є паспорт для виїзду за кордон, і квитанція, а також ідентифікаційний код. Процес замовлення біометричного паспорта триває 20 хвилин. Ми за цей час вносимо ваші персональні дані, а також відцифровуємо ваші відбитки пальців, фотографуємо і скануємо ваш підпис. А також вносимо до бази копії ваших документів. Свій перший біометричний паспорт прийшла оформлювати Ульяна Ткаченко. Багато, цю сторону, ще і ще. Ви можете переглядати на сайті міграційної служби, яке у нас є. Дівчина говорить, процедура замовлення паспорта була нескладною. Зареєструвалась у адміністратора, отримали талончик, і оплатили квитанцію, подали документи. Все. Оформити біометричний паспорт у Миколаївському центрі надання адміністративних послуг можуть і іногородні жителі України, говорить директор департаменту Дмитро Лазарєв. Сьогодні ми відкрили одну таку точку входу цих документів. Найближчим часом планується ще відкрити такі самі пункти районні, центри в Вінгульській адміністрації, в Корабельній адміністрації. Терміновий паспорт коштує 810 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 7 робочих днів. Регламентований – 557 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 20 робочих днів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.